крок назустріч приватним детективам. Депутати таки взялися врегулювати їхню діяльність законодавчо і чітко прописати правила гри, адже досі детективи були фактично поза законом. Олена Логінова про майбутнє і теперішнє українських Шерлоків Холмсів. Антоніна 2 роки тому пережила події, які й досі згадує з болем. Її тоді ще чоловік, із яким вони вирішили розлучитися, викрав доньку. І відвіз її в невідомому напрямку. Мені поступали погрози, розправи або того, що я ніколи більше не побачу свою дитину. Антоніна першим ділом написала заяву в поліцію. Поспілкувалася з поліцейськими, я зрозуміла, що вони мене слухати не будуть, допомагати не будуть. Тоді жінка, яка сама є телеведучою, надала цьому розголосу, бо в таких справах головне не мовчати, публічність потрібна. Крім того, Антоніна пішла до приватного детектива. Ми зідзвонилися наступного ж дня, зустрілися. Він мені чітко описав запланований алгоритм дій. Пройшов тиждень чи знову ж таки півтора, і я отримала дорогоцінний шанс знову обіймати свою доньку. Тобто мені було чітко назване місце, де на той момент перебувала моя дитина. Знайти дитину або розшукати людину, або зібрати про когось інформацію. Ну і класичне – надати докази подружньої зради. Це те, із чим люди зазвичай звертаються до приватних детективів, хоча список запитів ширший. Проверка контрагентів, проверка людей при прийомі на роботу, проверка інформації, проверка пошуку мошенників і як вони це роблять, допомога. Возвращення там соціальних страниць, проведення незалежних розслідувань, аудит і так далі і тому подобне. І хоча є все, і самі приватні детективи, і попит на їхні послуги, єдине чого нема – чітко прописаних правил гри. Їхня діяльність досі поза юридичним полем, бо ніяк не врегульовано законодавчо. Знайти детективне агентство нескладно, достатньо зайти в інтернет і подивитися перелік пропозицій. А їх тут чимало. Але кому з них можна довіряти? І як не втрапити на шахраїв? Проблема в тому, що ті люди, які називають себе приватними детективами, такими не є. Це є охоронні співробітники охоронних структур, це є частково адвокати, це є частково просто пенсіонери з правоохоронних органів, які не несуть жодної відповідальності перед замовником. Тож депутати це вирішили змінити і у першому читанні ухвалили законопроєкт про діяльність приватних детективів. Руслан Болгов – приватний детектив із 12-річним стажем. І він – один із співавторів цього документа. Найголовніше, ми постараємося відсіч по максимуму мошенників. Більшість людей уйдуть в тінь, тому що вони не будуть відповідати тим критеріям, які прописані в законі. Тож, що прописано в законопроєкті? Людина повинна мати українське громадянство, юридичну освіту і стаж роботи за фахом. А ще пройти відповідне навчання. Якщо всі критерії дотримані, людина отримає ліцензію приватного детектива. Послуги, які люди хочуть отримати від приватних детективів, це саме ті, що так чи інакше дублюватимуть функції правоохоронних органів. Оперативно-розшукова діяльність, тому що, наприклад, є певні злочини, наприклад, невеликої тяжкості. Да? І всі знають, що багато злочинів дуже довго розслідуються. У правоохоронних органів немає часу розслідувати. Законопроект має пройти 2 читання. І головна дискусія – хто контролюватиме діяльність приватних детективів – Мін'юст чи МВС? Самі детективи хочуть підпорядковуватися Мін'юсту. А ще серед пропозицій, щоб детективні агентства могли надавати докази в суді та бути учасниками кримінального процесу. Олена Логінова, Дмитро Курченко, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер».